73 у минулому, 36 у поточному. Стільки правопорушників та засуджених цьогоріч обліковано Тернівським райвідділом з питань пробації. Найбільш поширені правопорушення – крадіжки та дрібне хуліганство. Розбив скло і щочок вирвав, був п'яний. Розумію, що такого більше не буду робити, тому що приписали відробляти справедливі часи. По 4 години на день дорослі, по 2 неповнолітні. У Тернійському районі визначено 11 об'єктів комунальної власності для виконання громадських робіт. Це і скобка, і прибирання, і якісь малярні роботи. Зимовий період – розчищення снігу, літній період – прибирання території, ремонтні роботи. Покос трави, вигрібання листя дуже допомагають. Ухилятися від громадських робіт у службі пробації не радять. Якщо засуджені, які перебувають у нас на обліку, до громадських робіт ухиляються від даного виду покарання, згідно законодавства ми направляємо до правоохоронних органів матеріали про притягнення їх до кримінальної відповідальності. А для правопорушників ми направляємо одразу матеріали до суду для прийняття рішення. І згідно законодавства суд може замінити ним громадські роботи на адміністративний арешт, але не більше 15 діб. Громадські роботи – дієвий засіб впливу на порушників закону, переконані у Тернівському відділі пробації. 85% покараних більше на облік до служби не повертаються. Іван Проводов, Владислав Талалай, «Цей день».